Із початком 2016 року акцизний податок від продажу бензину та дизпалива надходить у бюджет тих населених пунктів, на території яких знаходяться автозаправні станції. Міста та села, на території яких знаходяться АЗС, протягом 2016 року змогли покращити інфраструктуру, відремонтувати дороги, спрямувати фінанси на потреби для власного розвитку. У Мукачівському районі таким розподілом задоволений сільський голова Великих Лучок. Каже, відремонтували дороги, спрямували кошти на розвиток села. Підтримують свою колегу Іванівецькій сільській раді Мукачівського району. Тут дороги в ідеальному стані. Село змінюється на очах. В Іванівцях цього ж Мукачівського району зовсім інша картина. Дороги тут практично ідеальні, коштів вистачає. Загалом село активно розвивається. Сусіднє село Ракошино. Тут на території сільради немає жодної АЗС. Люди констатують факт той, що бачать. Бачать, як в одних сільських радах дороги утримуються, дороги робляться. І вже навіть не то, що до новобудов, а прокладуються асфальтові дороги туди, де в перспективі будуть виділятися земельні ділянки під будівництво. Це сплошний асфальт ложиться, а ми не можемо в той час заплатити 3-4 дирки на своїх дорогах. У той же час ситуація із наповненням місцевих бюджетів, особливо тих сіл, які не мають доходів від підакцизних товарів, сягнула критичного рівня. Навіть питання доріг у багатотисячному Ракошині – чи не найголовніша проблема. Паспорту села на території Ракошинської сільської ради є 52 вулиці, 52 дороги. З них дорогами я би назвав 3-4 вулиці, що ще можна назвати, язик повертається, назвати дорогами. Чому так склалося, питання, як каже сільський голова, на яке він не може дати відповіді? Я не готовий відповідати перед своїми односельчанами, чому так склалося, що на сьогодні ми не отримуємо жодної копійки з акцизного збору за бензин чи за солярку. Адже так прийнятий закон, ми з цим нічого не вдіємо. Ми не можемо змінити законодавство, але його слід змінювати там, в Києві. Тому що на сьогодні ми бачимо ситуацію, коли згідно чинного законодавства, яке діє сьогодні, дороги можуть утримуватися за рахунок коштів від акцизного збору, який йде в бюджети органів місцевого самоврядування, на території яких розташовані заправочні станції. Цілий ряд населених пунктів, у тому числі і на Закарпатті, не мають коштів навіть на першочергові видатки. Тим часом окремі ділки, які працюють на ринку пально-мастильних матеріалів, намагаються обійти закон та уникнути сплати акцизу. Закуповують нафтопродукти гуртом та відкривають нелегальні заправні станції. Пальне, яке вони реалізовують, не йде через офіційну мережу АЗС та не оподатковується. На цьому питанні акцентував і прем'єр-міністр Володимир Гройсман під час виступу у Верховній Раді України 6 грудня. Коли ми ввели акциз, який зараховується в бюджети місцеві, заправки на місцях почали відрізати пістолети, як заправочні, і почали менше платити в бюджет місцевих громад. А далі на рахунок цього почали з'являтися нелегальні заправки в країні, в яких бензин коштує і паливо дешевше, тому що вони уникають від сплати відповідного акцизу. Через появу нелегальних АЗС почали суттєво зменшуватися надходження до місцевих бюджетів. Прем'єр-міністр запропонував, аби 5% акцизного збору на пальне сплачували і виробники, імпортери, які завозять нафтопродукти з-за кордону. Ми пропонуємо, щоб 5% сплачували всі. І хто виробляє 100%, і хто імпортує 100%. Далі ми це акумулюємо в центральному бюджеті і автоматично, підкреслюю, запишіть цю формулу самі, я її погоджуюсь з нею. Автоматично розміщуємо в кожен бюджет міста, села, селища, об'єднаної громади. Володимир Гройсман прогнозує, що таким чином вдасться уникнути нелегального продажу пального. Від цього місцеві бюджети вже втратили щонайменше 2 мільярди додаткових надходжень. Якщо цю систему вдасться зламати, то кошти розподілять до скарбниць міст, сіл, об'єднаних громад. На тому, що система надходжень до місцевих бюджетів за рахунок акцизу на пальне має бути змінена, наголосив і народний депутат України Василь Петьовка. Адже розподіл акцизних надходжень мав би відбуватися пропорційно до кількості населення, яке проживає у тому чи іншому населеному пункті. Ні в якому разі не можна дозволяти, аби розвивалися лише ті міста чи села, які мають на своїй території АЗС, і які за рахунок сплати акцизного збору за нафтопродукти отримують великі надходження до бюджетів. У той же час більшість інших населених пунктів ледь зводять кінці з кінцями, не маючи коштів навіть на найнеобхідніші потреби.